спільна молитва у цій святині об'єднує вірянчини щодня. Окрім церковних свят, відзначають тут навіть дні народження. Прихожани кажуть, таким чином стали великою та єдиною родиною. Зараз у нас правиться неділю, 3 рази в день служба йде, а будні дні вечором, в суботу рано і вечір. Дуже нам тут добре, подобається, близько. День народження часом святкуємо так гарно в костелі, і брати францискани, ми з ними. Цього дня до костелу прийшло кілька сотень парафіян. Це не лише місцеві села Майськівці, а й сусідньої Шаровечки та навіть Гречан. Останні діставалися сюди пішою ходою, адже тутешній храм відповідає назві великого свята, що нині відзначають – народження Пресвятої Діви Марії. А Марія повірила, через неї народився Ісус. Ісус приходить до нашого серця, може жити в нас, тому що Він помер і воскрес, і живе. І таким чином також ми можемо повірити в любов Бога. Через це свято також ми святкуємо вартість народження кожної людини. Священну службу цього дня присвячують також Україні, а саме кривавим подіям Донбасу. Віряни моляться за мир на своїй землі і прохають про це Діву Марію. Молили за Україну, щоб Бог поміг, що Матінка Божа нахороняла всіх людей, щоб це все закінчилось швидше, тому що дуже тяжко чути, бачити, як хоронять молодих дітей. Господь, він ніколи не покинув Україну. Ніколи. При помощі Пресвятої Богородиці, при помощі всіх святих, які є, до яких звертаються на сьогоднішній день українці, перемога, мені здається, вона не стільки фізична, скільки навіть і духовна буде на стороні українців. Це однозначно. Тут певні вірою і спільною молитвою здолають напасть пекельної війни. Ми разом з вами молимося і говоримо один одному добрі слова. І тільки з такої хвилини, з такої миті може розпочатися по-справжньому красива, сильна, незалежна Україна. Сьогодні треба всім нам побажати мирного неба, щоб був мир, щоб був спокій, щоб ми мали терпіння, здоров'я всій громаді побажати, всім нашим гостям, які сьогодні з округи прибули сюди. Учасники священної літургії переконані, чим більше добрих людей проситимуть миру, тим швидше він прийде на нашу багатостраждальну землю.